О 7.50 журналісти Суспільного побували на кінцевій зупинці громадського транспорту у Шевченківському районі. Тут чекали на транспорт десятки людей. Водії маршрутних таксі розповідають, стоячих пасажирів не беруть, у транспорт пускають лише в масці. Ні, без масок не беремо і по сидячим містам. А може там антисептики теж не придумали ще? Чи знаєте, буде, можливо, буде пропуски? Про це вам розповідали? Так, да, розповідали, що з понеділка будуть пропуска. В масочках заходять. Якщо не в масках, то приходиться говорити, що по ділі. Проте водій маршрутного таксі номер 89 все ж таки пустив людину в маршрутку і без маски. Отсюда добираюсь 20 минут, а вот когда еду домой, добираюсь 2 часа. Аби перевірити, чи беруть водії пасажирів лише за кількістю сидячих місць, журналісти Суспільного приїхали на зупинку громадського транспорту на вулиці Іванова. За півгодини, поки знімальна група Суспільного перебувала на цій зупинці, порушень карантинних обмежень не зафіксували. Натомість запоріжці поскаржилися на те, що дістатися на роботу їм складно. Жахливо, я вже жду десь півчаса, як мінімум. Жахливо. Я вже чекаю півгодини мінімум. Мене цікавить 89-ка, 82-га, четвірка. Всі забиті, тільки сидячі, не беруть. Це жахливо. По-друге, холодно, погода така. З 8-ї години чекаю. На міському транспорті, сподіваюся, влізти, бо ходить дуже набиті. Люди їдуть в місто, хтось з приватного сектору, хтось з Шевченківського, хто звідки. Ну, а транспорту мало, тільки сидячі місця і тут середина маршруту. Складно. Згідно з обмеженнями червоної зони, відсьогодні громадський транспорт Запоріжжя має працювати без змін. Із дотриманням маскового режиму, а також перевезення пасажирів лише за кількістю сидячих місць. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.